Ніна Баканова має дві вищі освіти – юриста та економіста. До них кілька років тому вирішила додати ще одну – образотворчого спрямування. Адже, зізнається, малювати любила з дитинства. Коли я почала малювати, це трапилося зі мною десь років 5 назад, я захопилася акварелью. І я почала шукати якісь уроки, десь навчатися. Ну, я зрозуміла, що без системної освіти однаково ніякого толку не буде. І тому от, це мене спонукало вступити саме до університету. Пані Ніна вступила до Полтавського педуніверситету на кафедру образотворчого мистецтва. Разом із нею навчаються давні подруги Лілія Мирончук, яка свого часу працювала на тресті «Полтава-Водбуд», та інженер за першою освітою Антоніна Мальчевська. Помітив у них таке дуже таке велике-велике бажання навчатися, розумієте? Тобто це якраз із когорти тих студентів, які дійсно по-справжньому хочуть навчитися малювати. І це бажання, розумієте, я хотів би, щоб у всіх було студентів. Серед картин, представлених на виставці трьох художниць – пейзажі, натюрморти, роботи виконані на одному з пленерів. Сьогодні вони займають більше половини експозиції. На пленері дуже гарно, якби пізнаєш природу, більше бачиш, ну, в студії ж природу не напишеш. От. А на пленері, як імпресіоністи писали, вони перші вийшли на пленер. От, дуже мені їх манера імпонує. Лише живописом коло власних захоплень мисткині не обмежують. Пробують себе у флористиці, писанкарстві, вишивці бісером. А Лілія Мирончук додає до своїх хобі ще й написання віршів. Поезія та живопис, розповідає майстриня, доповнюють один одного та допомагають працювати. Зараз це сенс життя взагалі у мене, тому що ну, це мені подобається і я цим можу займатися зранку до вечора. І в мене час пролітає так, що я не замічаю навіть коли сонце встало, коли воно сіло. Спільну виставку мисткині називають відправною точкою та початком свого творчого шляху.